Шановні, доброго дня! Сьогодні у нас 8 листопада. Їду я відвозити людям останню пекінку. Кілька днів я не викладав відео. Останні мої відео були про те, що для того, щоб продати свій товар, треба розмістити його на непоганому сайті Агроукраїна, безкоштовному. Але там така фішка, що кожен день треба викладати, так мені порадив мій друг, який там продає, щоб воно якби стабільно було активне. Бо я помітив, що якщо викладаєш його в обід, до вечора по-любому люди дзвонять. Або зранку викладаєш, дзвонять люди цілий день. І в мене було реально кілька клієнтів, один всю забрав, в мене небагато її було, пару тонн. Але він раз приїхав і от другий раз. Ми вибрали останній раз 1,5 тонни, вирізали, але 1,5 тонни не встигли намотати, через те мені прийшлося її якби тонну продати йому. Тонну вже вчора я домотав сам на наступний день, тобто після оцієї відгрузки. І вийшло так, що дзвонить мені в цей день вчора людина, яка купляла у мене перед цим 150 кілограм. І дзвонить, каже, давай знову 150 кілограм. Я сказав, окей. І коли я їхав відправляти цих 150 кілограм, от вони в мене в машині, ще одна людина, ще й недалеко там звідти, теж на доставці працює, овочів. Каже, давай нам 100 кілограм. А вони перед цим брали тільки ящик, там 15 кілограм. Ну якось так, тому я дуже радий, діло йде. І дуже радий, що це все якби я спродав вже. Скоро у нас морози. -3, -2. Я дуже спішу все продати, тому що в мене є певні плани. І про ці плани я вам пізніше розкажу. Якось так. Загально задоволений, що продається сьогодні останніх 5 ящиків перця продаються. Ще трошки залишається цибульки зеленої. І пам'ятаєте, 2 тонни цибулі я брав, то тонну десь 300 я продав, ще 700 кілограм треба допродати. Це вже цибулинами. Цибулинами, ну і кілограм до 100, я думаю, є по-любому. 100-150 є зеленою. Тому будемо пробувати продати. Якось так. Ну, сьогодні куплю плівку вже іншу, не піщеву. Плівку вже під квіт, є такий середній розмір, я вам казав, що є квіткові холодильники, да, або оптові такі бази, де закуплюють квіти оптом там, чи заказують букети. І в них є фасувальні такі, фасувальна плівка, яка приблизно десь 60 см має розмір. І вона така блискуча. От в неї я пакую зелену цибульку. Ну якось так. Тому, шановні, що сказати ще вам? Я дуже радий, що все продається. Було тяжких 2 дні, я не міг нічого знімати, тому що було не до того. Хлопці допомогли мені вирізати мої. Там 4, то 5 у нас було, то 4, то 2 ми працювали. Загально, якщо сказати про сьогоднішній рік, не сьогоднішній, а цьогорічний, слава Богу, що я живий, це по-перше. По-друге, слава Богу, що я підзаробив щось для своєї сім'ї, але це виключно на хліб, виключно. І плюс я ще був винен людям гроші, і я людям віддав гроші. Про це я хочу зняти окремо відео про борги, щоб ніхто із вас таку помилку не робив, як я. Тобто, на мою думку, що борги – це перший ворог або, скажімо так, це перший крок до розпаду твоєї роботи, на якому би рівні вона не була. Перший крок. Чого я доступно викладу такий міні-семінар, я собі так придумав. Тому що рахую, що за 6 років роботи і старання в цій сфері, в сфері там вирощування, були різні роки. Якийсь рік вистачало грошей, якийсь рік не вистачало грошей на запуск сезону. І я для себе зробив певні висновки. Але їх би хотів би обґрунтовано якби викласти, розказати, чого не варто брати. І це таке, знаєте, дуже серйозне застереження, тому що може розпастись не тільки твоя робота, твоя сім'я, дружба, все. Навіть ти можеш
розпастись. Кажу, як є. І все через те, що ти позичив, бо ти думав, що от я позичу, я обов'язково відроблю, зароблю, в мене все буде круто, бо я ж позичаю не на комп'ютерні ігри. Правильно, там чи на ігри, на автоматах, я ж на бізнес позичаю. А от він робочий там. Добре, шановні, це вже інша тема. Будьте здорові, всього вам найкращого. Дякую за ваші перегляди, коментарі, поради. Якщо є питання, пишіть. Якщо хочете замовити в нас насіння перці, замовляйте. Тим, хто вже оплатив, хто чекає, завтра я буду робити відправки. Бо була капуста, дуже було багато капусти і хотів швиденько продати. Не було як відсилати там, розумієте? Ну ось так, але воно є. Все будемо висилати, все буде добре. Пока.